Вітаю вас на календарі середа, 29 березня. Це підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії працює Ірина Степаненко. Сьогодні говоритимо про таке. 1,5-кілограмові каменюки бурштину на продаж. Житомирська влада обіцяє купити прибиральну техніку. У Житомирі фестивалять баяністи з усієї України. Про це та інше далі у випуску. 2 камені бурштину вагою в 3 кілограми. Такий скарб поліцейські виявили під час огляду автомобіля. За цінами чорного ринку вартість цих сонячних каменюк сягають 300 тисяч гривень. За кермом автомобіля перебував 23-річний житомирянин. У салоні ще двоє жителів Олевщини. За оперативною інформацією, чоловіки прибули до обласного центру з метою продажу вартісного каменя. Втім, замість покупців бурштину їх зустріли працівники поліції. За даними правоохоронців, чоловіки планували продати бурштин за 9 тисяч доларів. Нині триває з'ясування всіх обставин. Під час перевірки встановили, що автомобіль, на якому їхали затримані, незаконно ввезений на територію України. До того ж, використовували номерні знаки з іншого авто. Поліція проводить досудове розслідування. Було отримано оперативну інформацію щодо реалізації незаконно добутого бурштину на території Житомирської області, а саме в місті, який був видобутий в місті Олевську. Вжитими заходами було встановлено групу осіб, яка пересувалась на автомобільному транспорті, який не мав реєстрації на території України. Після чого групою затримання дані особи були затримані при спробі реалізувати вказаний бурштин. Були затримані на місці. В ході огляду автомобіля та автотранспорту осіб було вилучено 2 камені бурштину, один з яких мав вагу 1,8 кг, другий 1,2 кг, на загальну суму на чорному ринку близько 300 тисяч гривень. В Олевському будинку культури сьогодні відбулася зустріч народних депутатів та керівництва області з громадою Олевська та району. Головною темою зустрічі було отримання 3 фірмами спецдозволів на видобуток бурштину в регіоні. Нагадаємо, що кількома тижнями раніше саме це стало приводом до того, що майже добу була перекрита дорога Київ-Ковель. Тоді громада обурювала, що 3 фірми, в яких іноземні власники видобувають сонячний камінь, а їх місцевих жителів навіть не допускають до лісу. Не кричіть, будь ласка, по одному. Я почув ваше питання. Відповідаю вам. Ви не знаєте, що зараз помпи сирену миють? Людина не може йти. Людина йде по дорозі без помпи, без будь-якої. Навіть без лопати йде. Людину туди не пускають. Навіть туди. Чому не йде? Вона може йти сок березовий збирати, але людину не пускають. Чому? Видобуток. Немає у вас сьогодні, слава Богу, перестрілок, розборок. І ми в цьому напрямку будемо рухатись. Але не потрібно, знаєте, коли перестрілка там, ви просите захисту, да, а потім виходите, перекриваєте дорогу і говорите, забери нас в гвардію, ми підемо мити бурштин. Шановні, це неправильно. Ваші кордони, які стоять, знову буде сутичка. Знову буде, не знаю, що то вже може. Копачі вимагали навести лад якнайшвидше, аби вони могли в рамках закону заробляти собі на хліб. Також під час зустрічі було багато нарікань на роботу правоохоронців. 30 березня у четвер Житомир відвідають урядовці. З робочим візитом у Житомирі перебуватимуть прем'єр-міністр Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко та міністр інфраструктури Володимир Омелян. Про зустріч та прийняті рішення канал СК1 інформуватиме у випусках новин впродовж усього дня. Місяць, як працюють кондуктори в електротранспорті Житомира з валідаторами, і виручка трамвайно-тролейбусного управління зросла. Про це повідомив начальник ТТУ Андрій Нечуй-Вітер на позачерговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Скажіть, будь ласка, березень минулого року, середньодобова виручка, березень 2017 року. Різниця? Березень 2000 на сьогоднішній, 17-го року, да. А 16-го, по-моєму, 88. Тобто у нас виручка виросла. Ну і скажу, що увеличення, різке увеличення, ну я вважаю, що це несколько тисяч гривень, там 4 тисячі, це достатньо серйозне увеличення виручки для ТТУ в день. Совпало якраз з установкою електронних валідаторів тролейбусів. Да. Ну, діло в тому, що там теж є свої сложності.
З 1 квітня у Житомирі відключать центральне опалення. Таке рішення прийняв виконком з огляду на прогнози синоптиків. З 1 квітня очікується середньодобова температура в межах 10-12 градусів. На випадок похолодання виконком передбачив варіант для дитячих садочків – відновлення опалення. Йдеться про дитсадки, які мають автономні котельні. Міська влада закупить понад 40 одиниць техніки для прибирання доріг та тротуарів міста. Це малогабаритна техніка, яка чистить тротуари і вулиці. Вона буде з комплектуючим навісним обладнанням, зокрема для роботи взимку. Про це повідомив міський голова Сергій Сухомлин на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Далі пряма мова. У нас, якщо я не ошибаюсь, 750 тисяч квадратних метрів тротуарів, да, получается? Да. 750 тисяч квадратних метрів тротуарів. Ми розуміємо, що таке кількість, така площадь, просто индивидуально там дворники убрать не могут. У нас по графику, по-моему, в четверг будет объявлен тендер на закупку техники. Я хочу поблагодарить депутатов городского совета, которые в этом году поддержали предложение и выделили 15 миллионов гривен на покупку техники для нашего коммунального предприятия. Не только пылесосов. Кстати, с этого понедельника у нас уже по городу работает 4 пылесоса, которые убирают город, улицы города, и будут фактически каждый день убирать город. Обычно там выезжал один раз в два дня или там каждый день и так далее. 4 пылесоса с понедельника начали убирать город. Стипендії спортсменам Житомирщини призначила облдержадміністрація. Про це пишуть на сайті ОДА. Провідні спортсмени області щомісяця впродовж року отримуватимуть від 800 до 4 тисяч гривень. Грошове заохочення фінансуватиме обласний бюджет. Голова Житомирської облдержадміністрації підписав розпорядження про забезпечення матеріального стимулювання провідних спортсменів області та їх тренерів з метою належної підготовки та участі в Олімпійських, Параолімпійських, Дефлімпійських іграх, чемпіонатах світу та Європи. Стипендіатів визначатиме обласна комісія, яку створять при управлінні сім'ї, молоді та спорту. Аби зекономити на електроенергії, в Україні створюють нові проекти. Аби представити один із таких, у міськраді організували тренінг. Наскільки ця програма вигідна та чи зацікавила голів ОСББ? У сюжеті наші журналісти. Проект підвищення енергоефективності житла активно впроваджується вже третій рік. Головна мета – зробити багатоповерхівки теплими та економними. На тренінгу з головами житомирських ОСББ ділилися досвідом. Що таке проект енергоефективності многоквартирного дому? Какие основные его этапы, как возможность разобраться в этих проблемах проектного процесса. Ну, самое главное, убедиться, что все это реально, все это возможно. З бюджету Житомира влада торік надавала гроші для першого ремонту в ОСББ. Цього року практику повторять, аби допомогти у ремонтах запущених будинків. Ми вже виділили 21 мільйон гривень з міського бюджету на капітальні ремонти в будинках, де створено ОСББ. Це закладено на компенсацію відсотків в міському бюджеті міста Житомира 3 мільйони гривень. Подавайте документи і отримуйте ці кошти. З 1 квітня ми починаємо фінансування. Однак не всі ОСББ дочекались цього розподілу. Ольга Яковлєва каже, що жителі її будинку 10 років не мали підтримки з міського бюджету. Робили ремонт за власний кошт. Ми б, звісно, долучилися, якщо б ми все це не зробили раніше. Понимаєте? У нас вже, наприклад, жильці нашого дому самі і утеплили, не чекаючи, значить, грошей від держави. Ми благодарні за те, що нам дали на кришу. Понимаете? Но стены уже люди у нас утеплили. Майже всі запрошені голови ОСББ прийшли на тренінг. Ніна Корецька, Дмитро Тітинок, телеканал СК1. Традиційний звіт чиновників. На громадській раді начальники доповідали про роботу з патріотичного виховання молоді. Інформували членів громадської ради, активістів та журналістів. Все відбувалося у звичному для міськради стилі – кабінет, засідання та обмін люб'язностями. Ми вирішили, що спочатку ми вам презентуємо, ну, насправді дуже коротко, тому що тільки управління освіти могло б 2 години розповідати про те, що вони вже роблять. Ми покажемо, що ми робимо, і якщо у вас будуть якісь пропозиції, ми їх з задоволенням розглянемо. Пріоритетним напрямком роботи управління освіти та загальноосвітніх навчальних закладів є національне патріотичне виховання дітей та учнівської молоді. Ми працюємо всі в одному напрямку. Але ми такі найбільш ключові елементи продемонструємо, потім обговоримо. Провели великий ряд заходів у минулому році. Покладання квітів до пам'ятних місць поховань. Пенсіонери, так як уже зараз це є популярним, але це є дуже необхідним, вони в'яжуть воїнам носки. Триває співпраця начальних закладів з 95-ї окремої робітничої бригади міста Житомира.
2017 році запланували співпрацю із Пластом. Відкрито меморіальні дошки 12 загиблих героям АТО. Долучаємося до заходів один одного і маємо також свої заходи. В Житомирі стартує щорічний конкурс відеороликів «Житомире, я люблю тебе». Конкурс організовує міська рада. Відеоролики транслюватимуть на День міста. Переможців відзначать грошовими преміями. Оголошений призовий фонд у 75 тисяч гривень. Ці гроші буде розподілено між трьома переможцями. Охочі долучитися до конкурсу можуть подати заявки на участь та сценарій відеоролика до 1 травня 2017 року. Іван Огієнко – церковний діяч, мовознавець та письменник, який народився і творив у Житомирі. Біля Михайлівського собору вже кілька днів зводять пам'ятник цьому видатному діячу. Деталі дивіться у сюжеті. Біля Михайлівського Золотоверхого собору будують пам'ятник видатному церковному діячу та письменнику Івану Огієнку. Він для церкви дуже багато потрудився. Напевно, найбільше творіння, не творіння, а переклад – це священного писання, бо українську мову гнали багато століть. Міська влада коштів на будівництво не виділяла. У нас в державі і кошти, як завжди, проблема з ними. Тому з'явилася можливість, з'явилися спонсори, тому і вирішили поставити. Будівництво розпочали нещодавно, а от коли завершать, поки невідомо. Як складуться обставини? Не розумієте, тут серйозний камінь. Планувалося навіть сьогодні закінчити день його пам'яті, як приурочено. Але, на жаль, і погодні умови, і все. Не дали цьому. Треба більше шанувати твори, чим то саму людину, бо коли ми пізнаємо твори, ми пізнаємо світ людини, ми збачимося духовно. Хто ж такий Огієнко, ми питали у перехожих житомирян. Мабуть, якийсь культурний діяч, письменник, мабуть. Огієнко, ну, культурна, мистецька людина. Свого часу був. У нас же ж є інститут Огієнка. Знаю, письменник. Ви знайомі за творами, може? Воно я зараз так не згадаю. Це український діяч мистецтва і культури. Так я закінчив училище культури Житомирського імені Івана Огієнка, то думаю, дуже потрібний цей пам'ятник. Не скажу. Будьте здоровими. Можливо, після відкриття пам'ятника більше житомирян знатиме про видатного земляка. Ніна Корецька, Дмитро Тітинок, телеканал СК1. До Житомира з'їхалися баяністи та акордеоністи з усієї України. У місті триває дводенний всеукраїнський фестиваль. Перший день фестивалю пройшов у музичному училищі імені Віктора Косенка. Своє вміння показали найменші учасники – учні 4-5 класів музичних шкіл. Для більшості це перший досвід на великій сцені. Коли на сцені виступати, ну, на такій великій, і це велика честь для баяніста, і це, ну, якби розвиває його і робить його все краще і краще. Уже 5 років за традицією у багатьох містах нашої держави фестиваль проводять в останній тиждень березня. Ніяких змагань та конкуренції. Люди просто грають на улюбленому інструменті. Мета проведення подібних акцій – це привернути увагу до нашого народного інструментального мистецтва і, в частності, до інструменту баян, який був надзвичайно поширений серед народу. Ми знаємо, в післявоєнні роки. У фестивалі беруть участь всі, хто вміє та любить грати на баяні чи акордеоні. Як народні артисти, так і учні музичних шкіл. Лілія Аржанова, Леонід Придаченко, телеканал СК1. На цьому в мене все. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин, миру і добра. До зустрічі в ефірі. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 29 березня. Сьогодні у випуску про продовження футбольного сезону для житомирських юнаків, баскетбольні баталії та кадрові проблеми київського «Динамо». У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Житомиряни стартують у другому колі першості серед юніорів.
29 березня будуть зіграні матчі 10-го туру першої української ліги серед команд Ю-19. Молодівка Полісся дограє цей сезон під старою назвою МФК Житомир. На юніорів чекає виїзний матч проти ФК Діна з Київської області. Нагадаю, у турнірній таблиці житомиряни знаходяться на 6-й сходинці з 10-ти. Від лідера Черкаського Дніпра МФК, в активі якого 21 пункт, відстає на 9 очок. А 8 квітня головна команда ФК Полісся стартує у другому колі чемпіонату України серед аматорів матчем проти Таврійськів. Пряма трансляція на телеканалі СК1. Баскетбол. Тривають баталії чемпіонату Житомира. Сьогодні спорткомплекс Житомирського національного агроекологічного університету приймає 2 матчі. Лідер турнірної таблиці БК Житомир екзаменує аутсайдера «Баскет Плюс». Початок матчу о 18:30. О 20:00 БК «Крошня» зустрінеться з «Айріш Кланом». 31 березня команда Житомирського державного університету зустрінеться з «Бердичівлянами». БК «Житомир» гратиме із «Житомирськими левами». Наразі у БК «Житомир» 20 очок в активі при 10 зіграних матчах. Коростень – другий з такою ж кількістю набраних пунктів. Але на один зіграний матч більше. Третя «Крошня» 2, 16 очок після 9 турів. Збірна України з футболу Ю-17 вибрала путівку на Євро. У матчі з однолітками з Австрії синьо-жовтих влаштовувала лише перемога. Українці важко увійшли в гру, пропустивши вже на 15-й від Шміта. Кащук на 24-й рахунок зрівняв, а на 83-й доданій зробив країні подарунок не лише у вигляді дублю, але й путівки на континентальну першість у Хорватії. «Динамо» продовжує втрачати кадри. Кияни розірвали контракт із захисником Данило Сіловою. Бразилець провів у структурі клубу 7 років своєї кар'єри. За інформацією сайту «Динамо», футболіст повертається до Бразилії. За час, проведений у стані білосиніх, Сіла виграв 2 чемпіонства України, двічі став володарем Кубку країни і одного разу Суперкубку. Останні півроку захисник відновлювався після травми, яку отримав ще у 7-му турі в матчі проти Шахтаря. Також стало відомо, що тренерська доля Сергія Реброва буде вирішуватись лише по завершенню сезону. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!